Після того, як ви з радістю та зацікавленням сприйняли ролик про смерть з мультфільму «Кіт у чоботях. Останнє бажання», у мене виникло чимало цікавих ідей щодо подібних тематичних відео. І я провів між вами голосування у телеграм-каналі, на який ви просто зобов'язані підписатись. Перемогу у цьому волевиявленні здобула справжня ікона мого покоління – великий та могутній Тайлунь. Нарешті, гідний суперник. Наша битва увійде в легенди! Тайлунь – головний антагоніст анімаційного фільму DreamWorks «Панда Кунг Фу». Його всиновив Шіфу та виховав як справжнього воїна-дракона. Але, як це зазвичай буває, все пішло не так, як гадалось. І Шіфу мусив знищити те, що створив. Та не зміг. Дідько! Тай – високий та кремезний сірий сніговий барс з жовтими очима та золотистим ірисом, двома великими іклами, які виступають з нижньої частини щелепи, та зализаними вусами, дуже подібними до людських. Носить бузкові штани та коричневий пояс. Лети назад і перекажи, що справжній воїн дракона іде додому. Він лихий, небезпечний, зарозумілий, розумний та вельми запальний. Будучи малюком, він був цілком енергійним та щасливим дитинчам. Однак, коли виріс та набрався досвіду та навичок, у ньому пробудилась гординя. Саме це завадило йому отримати схвалення від старого майстра Угвея, який побачив у Тайлуні негативні риси, непритаманні воїну дракона. Ображений Тайлунь спустошив долину. Загалом, у Тая жорстокий характер з легкими нахилами у соціопатизм. Деколи він виглядає геть божевільним, поза як у нього відніються нав'язливі думки. Тим не менш, він досить вишуканий, манерний, з почуттям саркастичного гумору та чудовим аналітичним розумом. Ти? Він? Він панда. Ти панда. І що ж ти зробиш? Сядеш на мене? Не спокушай. Саме ці аспекти його особистості ми можемо спостерігати у моменті його втечі із в'язниці та у сутичці з шаленою п'ятіркою. Шіфу, вас навчив. Та навчив не всього. І знову ж таки, незважаючи на його харизму, гумор, інтелект та самоконтроль, у нього дуже часто виникають перепади настрою. Це викликано тим, що наш сніговий барс насправді не впевнений у собі, хоч і не показує цього наяву. Він, попри ненависть до Шіфу, попри фізичну перевагу над стареньким майстром, все рівно бажав його схвалення та підтвердження того, що Лунь таки воїн дракона. Не я це міг вирішувати! Нині ви. Найкраще та найзмістовніше Тайлуня можна охарактеризувати як воїна, чия гордість та амбіції завели його на темний бік та зруйнували внутрішній спокій. Що іронічно, свій дракона, яким буквально марив Лунь, йому не потрібен, оскільки він завжди вірив у себе та свої сили. Так само, як ми віримо у нашу близьку перемогу та у наших могутніх воїнів ЗСУ. Нашим героям не потрібні магічні сувої, а потрібна цілком реальна фінансова підтримка. Посилання на фонди, куди можна задонатити, знайдете в описі до відео. Та пам'ятайте, кожна гривня важлива. Тайлунь надзвичайно фізично могутній, витривалий та спритний. Він оволодів багатьма стилями кунг-фу. Основним для нього є стиль леопарда. Також він вміє підлаштовуватись під оточення у битвах, як улюблений комуніст нашого дитинства Джекі Чан. Та вміє використовувати зброю, що правда перевагу віддає грубій силі та власним кігтям. Цілком можливо, Тайлунь був найсильнішим майстром кунг-фу одразу після Угвея. Завдяки його фізіології та навчанню із самого дитинства, він володіє просто величезною фізичною силою. Він з легкістю пробивався крізь натовпи броньованих носорогів, з легкістю підіймав декілька тонні брили. Також, будучи генієм бойових мистецтв, він вивчив усі 1000 сувоїв кунг-фу. Він володів навичками точкових ударів, якими міг легко знерухомити супротивників. Судячи зі всього, він майже не відчуває болю. Єдиний його подразник – це хвіст.
Якщо більше поринути у суть мультфільму, то можна зрозуміти, що Тайлунь – ідеальна протилежність По. Вони як Інь та Янь. По добрий, веселий, чутливий, справедливий, але має зовсім маленькі негативні риси, які в результаті він обернув у свою перевагу. Це кумедне пузо. Ей! І крайня зневага до гігієни. Лише велика, жирна панда! Я не жирна панда. Я бойова жирна панда. Натомість Тайлунь практично чисте зло, у якого лишень на мить прокидається доброта, але вона знову зникає під бажанням та гординею. Ти мені вибач. До речі, у природі саме снігові леопарди чи то пак барси є природними ворогами панд. Щодо мультфільму, багатьом могла здатись, що перемога По була занадто легкою, клішованою, та взагалі підпадає під визначення реальськущів. Але це не так. Якщо ви уважніше переглянете фінальний двобій, то побачите дуже багато моментів, які відбувались протягом фільму з По. Його тренування, його перевага, його фанатичне ставлення до кунг-фу – все це зіграло на користь головному герою. Чи я? Це ж Вудзі-захват! Не робіть Вудзі-захват! Вудзі-захват? Шіфу тебе цього не вчив! Ні. Я сам додумався. Скидуш! І По швидше не так фізично здолав Тайлуні, як здолав його ментально. Сам ж Лунь був фізично дуже сильним, але духовно він не зміг знайти спокою та усвідомити всієї сутності буття. Проте, ми з вами отримали чудову історію головного героя та головного лиходія. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на мій канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та діліться з друзями. Велика подяка цим чудовим людям за підтримку каналу Гривнею. Якщо ви бажаєте долучитись до цього вельми шановного панства, посилання знайдете в описі до відео. Дивіться лише якісне та слава Україні!